І отак ще сімейки грали. Взяв стул і поїхав. Гойдалки – його улюблене захоплення. Знайомтесь, Річі – молодий і активний пес. Грайливим і непосидючим собака став недавно, втративши господаря, втратив і звичне життя. В родині не знайшли спільної мови з гіперактивним псом, так Річі опинився у центрі поводження з тваринами. Собака – компаньон. Кобель очень игривый, кобель очень подвижный, кобель требует очень активного длительного выгула и существенных нагрузок. Кобель пищевик, знает базовые команды, но вот эта вот его игривость, если его не загружать, она может перестать в агрессию. Люди, которые будут собаку брать, они должны знать эту породу. При розумному підході цей розумний пес добре піддається тренуванням і стане чудовим охоронцем. Ми обов'язково знайдемо тобі нового господаря, так? Thank you.